Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш телеграм-канал і поширюйте наше відео. Кожен може допомогти армії. Посилання на фонди підтримки ЗСУ в описі під відео. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що план Б росіян полягає в тому, щоб закріпитися на сході України і суттєво знизити свої втрати, але Україна має не дозволити їм цього зробити. Деякі країни-партнери вважали, що росіяни так і будуть їздити по нашій країні місяцями, а ми повинні їх бити та палити масово. І тим самим знизити суттєво боєздатність росіян. Але самі росіяни зараз хочуть зробити передислокацію і спробувати закріпитись на півдні і сході, бо у них немає сил для чогось іншого. Так от, їх план Б – закріпитись на сході, поставити ПВО і тяжку зброю, окопатись, суттєво знизити свої втрати. Дуже погана для нас чужа стратегія, і наше завдання – не дозволити їм цього зробити. Для чого партнери мають допомогти нам з важкою зброєю? Ось ключові тези. Не дати росіянам перейти до плану Б, не дати їм окопатись, отримати важку артилерію і максимально жорстко їх вбити, сказав Подоляк у коментарі «Українській правді». Подоляк також заявив про дурість інтерпретаторів його попередньої заяви про те, що Росія піде з усіх територій України, крім сходу і півдня, де спробує окопатися, диктувати свої умови. Які можуть бути домовленості і які розміни? Що за збочені фантазії у адептів одної політичної секти, що зараз явно вмирає? Як же дістає подібне невігластво і дурість, вже обурився він. Нагадаємо, радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що Росія піде з усіх території України, крім сходу і півдня. Там спробує окопатися і диктувати свої умови. Афганізації і тривалого виснажливого конфлікту, як хтось очікує, не буде. РФ піде з усіх територій, крім півдня та сходу. Спробує там наглухо окопатися, поставити ППО, різко знизити втрати і диктувати умови, написав Подоляк у Твіттер. Представник ОП зазначив, що без важкої зброї не обійтися, якщо хочемо винести росіян подалі. Варто зазначити, що наразі ворог продовжує здійснювати систематичні ракетні і авіаційні удари по військових та цивільних об'єктах, але інтенсивність нанесення ракетних ударів, а також ударів із застосуванням високоточної зброї, знизилась. Триває підготовка додаткових підрозділів противника для участі у бойових діях на території України. Планується створення добровольчих батальйонів з мешканців тимчасово окупованих територій України та найманців, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. На Волинському напрямку суттєвих змін у стані та положенні підрозділів окупаційних військ та їх союзників не відзначено. На Поліському напрямку окупанти продовжують виведення підрозділів на територію Республіки Білорусь. Під час відведення військ противник здійснює мінування шляхів висування та окремих населених пунктів. На Сіверщині ворог завершив виведення підрозділів з території нашої держави до Російської Федерації та Республіки Білорусь. Основні маршрути руху колон противника пролягають у напрямку населених пунктів Гомельської та Могильовської областей. У складі колон, окрім вантажних автомобілів, зафіксовано елементи понтонно-мостового парку, реактивні системи залпового вогню, пускові установки ОТРК «Іскандер». Військова техніка противника зосереджується на залізничних станціях та об'єктах, що мають підведення залізничних колій, що дозволяє здійснити її навантаження та відправку на територію Російської Федерації. Триває виведення до Російської Федерації через Сумську область підрозділів зі складу 2-ї загальновійськової армії Центрального воєнного округу, що діяли у напрямку міста Бровари. Забезпечення виводу військ здійснює батальйонно-тактична група 1-ї танкової армії Західного воєнного округу. На Слобоженщині противник продовжує часткове блокування міста Харкова та здійснює обстріли житлових і промислових районів міста з артилерійських систем різних типів. Слід відзначити, що інтенсивність обстрілів зменшилась. Підрозділи окупаційних військ здійснюють перегрупування, ймовірно, з метою продовження активних дій на Ізюмському напрямку. Ворог намагається проводити розвідку, зокрема, із застосуванням безпілотних літальних апаратів. На Донецькому напрямку противник продовжував здійснювати вогневий вплив на деякі підрозділи Збройних сил України та вести штурмові дії на окремих напрямках. Основні зусилля окупанти продовжували зосереджувати на захопленні населених пунктів Рубіжне, Попасна, підготовці до наступу на Сєвєродонецьк, отриманні повного контролю над Маріуполем, а також виході до Вугледару та Мар'їнки. Успіху не досягли. Сили оборони України продовжують боронити нашу землю, поступово звільняють окуповані території, завдаючи ворогу суттєвих втрат. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.